США не надаватимуть військову допомогу Україні на рівні 2022-2023 років. Пріоритетом для них є допомогти Україні розбудувати свою військово-промислову базу, щоб Україна сама змогла себе забезпечувати озброєнням та боєприпасами. За словами речника Державного департаменту Метью Міллера на брифінгу, США будуть продовжувати підтримувати Україну. Але не на тому самому рівні військового фінансування, що й у 2022 і 2023 роках. Вони вважають, що Україна має стати на власні ноги і забезпечити самофінансування, виробництво та закупівлю озброєння у партнерів. Однак, на даний момент Україна ще не досягла цього рівня самодостатності, тому необхідне додаткове фінансування від Конгресу. США наголошують на важливості допомоги Україні, але також застерігають про потребу в самостійному захисті України та звертають увагу на необхідність розбудови власної військово-промислової бази.